Національна прем'єра. Росія хотіла залишити Україну без моря. І прорахувалися. Їхня стихія – захист українського моря. А ворог не до кінця розумів наші можливості. Герої, які стоять за легендарними спецопераціями. Тільки його самоліт зайшов за облака, ракета залетіла за ним. І це був мій перший бойовий пуск. Потоплення крейсера «Москва». Загалом вся операція тривала трохи більше години. Одна година і Москви нема. Бавовна на Кримському мосту. СБУ підривали його двічі. Голівуд нервово курить у стороні. Це правда. Та звільнення острова Зміїний. Піднявши прапор, через 15 хвилин, як ми відійшли вже від острову, прилетіла ракета. Вибух був такої сили, що закрив острів. Хоробрі серця. Щоп'ятниці о 20:30 на 1+1 Україна.